можемо краще зробити. Не знаємо, до чого ми готуємося. Розширяємося, розширяємося. Дивіться, є 10 мільйонів доларів. То його будуть виносити навіть такі хлопчики, як я. Вже пройшов якийсь час після рекорду. Як ти його зараз оціниш? Ти задоволений, незадоволений? Що можна було краще зробити? Там можна було краще зробити набагато, але я в цілому задоволений. Рекорд поставлений, і новий результат є. Травм нема, це супер, чому ні? Зараз є якесь бажання ще якийсь рекорд поставити? На даний момент, чесно, ні. Я зараз готуюсь, хочу виграти змагання. Саме рекорд, ну, є чим зайнятися, є підготовка. І на рекорду, саме рекорду, немає часу. Тобто, зараз готуємося під змагання. Сьогодні Коромисло Гановський офіційно бив твій рекорд, так? Так. Я так розумію, ти на тренуваннях брав більше. Ну, я не на тренуваннях, я на змаганнях брав більше. У нас ми носили на World Strongest Man 600 кг на 3 метри, чи 3,5. Тобто, ми бачимо, що офіційний рекорд є України, я з чим я його і поздравляю, але наскільки я знаю, скільки я бачив по лицю Юри, то він не дуже задоволений, тому що я розумію, що він би хотів пронести ту вагу на 10 метрів і в ідеалі, щоб взагалі не ставити коромисло, але ми бачимо, що сталося і, звичайно, вплинула і спека, і деякі, ну, дорога була далека, я це все розумію. Тут якийсь маленький нюанс не в хороших настройках, то може бути проблема. Перед карантином фактично ти початок очищення, ти скинув вагу. Так. Наскільки ти скинув, як це все відбувалося і чи вже зараз почав? У нас була дієта, ми сахар виключили, була серйозна дієта. Я 4 рази їв за день, на день всього. Тобто була навіть, я практикував по неділям, я взагалі нічого не їв, це було голодання інтервальне. І повністю очистився для того, щоб всі рецептори і гормональні фони повністю прийшли в нормальний фон, і ми працювали вже повністю заряджено. Наскільки мінімально було? 14 кілограмів я скинув. Я був 138 і 124 стало. Тобто зараз 127 вже трошки почав набирати знову. Але мінімум 123,8. До якої ваги ти хочеш набрати зараз? Да як дасть можливість. Тобто я не знаю, я буду старатися так, щоб набирати якісно. І це я міг цією вагою працювати. Тобто, якщо в мене почнеться, що заливає там спину або живот вперед, то ми будемо все відходити і там будемо коректувати наші харчування, тренування і тому подібне. В серпні у тебе мав бути турнір, якщо я не помиляюся. Він буде, не буде? В серпні зараз, ну, офіційно і не відмінили, і не спростували, і нічого, ніяких нової інформації немає. Тобто я володію такою ж інформацією, як і ви всі, але я питав, чи щось змінилося, чи підтвердять ці змагання, чи ні. Щоб ми розуміли, там, не знаю, ми візу робити чи не робити візи і тому подібне. Поки 2 дні чекаю, нічого не відповідає. Крім серпневого, я так розумію, всі інші турніри теж наразі зависли. Так? Ну, ми бачимо ситуацію в Україні і не тільки в нашій. Друга хвиля пандемії і всі в режимі ожидання. Ми не розуміємо, що робити. Тобто спортсмени всі готуються, всі починають кріпчати, але не знаємо, до чого ми готуємося. Але, слава Богу, ми сьогодні проводимо змагання, бачимо, що це можливо. Хоча в Україні на місцевому рівні, а надалі і надіємося, що 8 серпня відміни ніякої не буде, і ми зможемо позмагатися вже поповні. Нормально, так. Так. Як там свій майданчик, який ви вдома будували, що вже, як там йдуть роботи? Роботи як йдуть? Ми планували вже, там починав вже місяць назад, але розширяємося. У нас в голові хочемо, може, те додати. І трошки вже більше перемальовуємо, перероблюємо повністю проєкт. І зараз вже, я надіюсь, що на цій неділі ми закінчимо з проєктом, тому що там було, ну, деякі моменти по геодезії, геології і тому подібне. Це все потрібно нормально зробити, щоб воно стояло, а не розвалилося через там 5 років. Тож робимо капітальну споруду, щоб це було дійсно відповідало тим моїм вимогам, які я до нього ставлю, і щоб це було все, ну, не на тимчасово.
останні два-три місяці в стронгмені говорять не про сам стронгмен, а про можливий бій. Да, то Тор вийде, так як до цього всього, до бою, боксу ставиться світ стронгмену і ти особисто? Я особисто, ну дивіться, є 10 мільйонів доларів. Про що ми говоримо? За 10 мільйонів доларів, я думаю, що навіть наші політики, які заробляють сумасшедші гроші, побились би з кимось. Ну, це величезні дійсно гроші, які можуть змінити твоє життя назавжди, і ти можеш собі відстроїти бізнес і тому подібне, і вже бути повністю на все життя повністю безпечна людина. Тобто, якщо б мені запропонували такі ж самі умови, звичайно, я б погодився. Наскільки це коректно, некоректно, ну, у нас демократія повноцінна, і що хочу, то хто і робить. Якщо є запрос на це, то чому б ні? Так що, а запрос є, ми бачимо, що люди платять. Тор заявив, що його на наступному World Strongest Man вже не буде, що він зараз виступить на останньому турнірі і все. Я так розумію, на наступному World Strongest Man ти з Філішковським борешся? Чесно, мені здається, що він і на цьому, якщо виступить, то дуже погано. Ну, ми знаємо, що таке втрата ваги. І ну, він розуміє, якщо йому потрібно скидати вагу, то його будуть виносити навіть такі хлопчики, як я, маленькі. А на що воно йому треба? Краще ти не переможним, і ти будеш легендою. А так ти, як Тайсона, здається, да? Що був би непереможним, а потім його бив кому не попадя. Тобто, ну навіщо воно під кінець кар'єри така слава? Тобто на його місці я б вже закінчив і пішов зі спорту на хорошій ноті, і все це закінчилось. Прекрасно. Це, я думаю, що це ідеальний варіант би був для нього, як вийти з спорту і здоровим. Він поставив рекорд світу, він виграв Арнольд, до того вигравав World Strongest Man. Все, що потрібно, все, що можливо було виграти, він виграв. Рекорди всі переставив, які тільки можливо. І зараз бій зробити, все. Все зробив, все супер. Чому ні? Хто замість нього? Філішковський? Ну, у нас така ще ситуація, що є Кілішковський і є ще 5 людей, які можуть дати гарний бій. Це Літес, 2 Стольпмана і я. Тобто у нас ще може хтось там дав клиниться, але самі рівні спортсмени – це ось шестірка. Як воно буде, це залежить від підбору вправ. Тому що ми знаємо, що це найважливіше. Але якщо ти сильний спортсмен і рівний, то проблем не буде. Але у кожного з нас є дирки. У Кілішковського тяга, у мене тракпули. У того там дамба, у того ще щось. Ну, тобто, тут все не вгадаєш.